помер на могилі убитого снайпером друга героя. Ще в п'ятницю субботі Знам'янського району прощалися з Віталієм Лімборським, який 26 травня загинув на сході. Як уже в суботу село сколихнула ще одна страшна звістка. Володимир Фуженко, друг дитинства загиблого військовослужбовця, помер у момент, коли прийшов пом'янути Віталія на могилу. 4 червня Володимиру мав виповнитися 31 рік. Хлопець часто хворів, він мав вроджену ваду серця. В ранньому дитинстві втратив обох батьків, виховувала його бабуся. За станом здоров'я Володимир мав третю групу інвалідності. Разом з родиною він був на кладовищі, йому стало погано, він втратив свідомість. Викликали швидку, але констатували смерть від зупинки серця. Із 6 до 9 зросла кількість постраждалих гірників на Новокостянтинівській шахті. Про це у коментарі CBN повідомив голова профспілки підприємства Олександр Зова. Шахтарі постраждали внаслідок технічної несправності кліті. Надзвичайна подія сталася минулої п'ятниці. Гірники саме підіймалися на поверхню. Та різко додала швидкості, внаслідок чого люди травмувалися. За порушення правил безпеки під час виконання робіт підвищеної небезпеки прокуратура відкрила кримінальне провадження. Всі лікуються, 9 чоловік. Значить, із 9, скільки ж у нас вдома знаходиться? 3 чоловіка вдома. Стан стабільний. Більше тижня на литовищі у Кропивницькому росіяни розбирають злітну смугу, здирають бетонні плити. Туди загнали підйомний кран і кілька вантажівок. Частина об'єкту за документами належить льотній академії, інша – управлінню капітального будівництва облдержадміністрації. У нас є служба авіаційної безпеки. Вони з першої хвилини зателефонували про те, що тут знаходиться транспорт. Вони приїхали, спитали, що вони тут роблять. І сказали, це наше майно, ми його будемо забирати. Ми зразу ж звернулися, вони звернулися до поліції, до СБУ. Приїхали представники поліції, СБУ. У льотній академії CBN демонструють документи, за якими плити демонтує ТОВ «Спільне українсько-російське підприємство торговельно-виробнича група «Аватар». Серед засновників – двоє жителів Кропивницького і двоє з Москви. Підприємство зареєстроване в обласному центрі по вулиці Преображенська, 27. Коли ми прийшли за вказаною в договорі адресою, підприємства не знайшли. Натомість тут працює Чебуречна. За тими ж документами, що є в розпорядженні льотної академії, купує плити Ігор Миколаєвич Любанчук. На повного теску цього чоловіка зареєстровані ще кілька підприємств по всій Україні. Кількість 86 штук, і за це повинен покупець платити 72 тисячі гривень. Нова така плита може зараз коштувати десятки тисяч гривень. А тут вказали, що одна плита вартує менше тисячі гривень. Плита дуже якісна, вона надміцна. Спеціальний каркас металевий, спеціальний бетон. У поліції тим часом заявляють, виклик про демонтаж злітної смуги надійшов 26 травня. На литовище одразу виїхала слідчо-оперативна група. Ті, хто пригнав техніку, показали документи, що об'єкт – їхня власність. За вказаними документами, вони були придбані ними в іншого підприємця. З метою перевірки законності набуття права власності на вказане майно, а також встановлення всіх обставин події, інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових. Поки справою займаються правоохоронці, керівництво льотної академії звернулося до облдержадміністрації, аби там на правах балансоутримувача врегулювали ситуацію. Чому вивозять плити? Хто давав спорядження? Нічому вивозити, їх крадуть. Цю злітну смугу почали будувати ще у 80-ті, однак фінансування припинили. З того часу об'єкт заростає травою. Експерти пояснюють, якщо б знайти гроші на завершення будівництва, на неї міг би сісти навіть Боїнг. Наталка Маринець, телевізійні новини CBN. Загорівся прямо на ходу електропотяг Знам'янка-Помічна. Сталося це вчора після 7-ї вечора між станціями Новоукраїнка і Помічна. Це відео на своїй фейсбук-сторінці опублікував колишній заступник міністра інфраструктури Олександр Кава. Видно, що горить перший вагон електрички, пасажирів всередині не було. Також відомо, що потягу майже півстоліття. Як припускають джерела CBN на залізниці, ймовірна причина займання – технічна зношеність. Тим часом на сайті Одеської залізниці повідомляють, що від сьогодні відновлюють приміське сполучення в області.
Рух потягу було зупинено, травмованих та постраждалих немає. О 20.06 пожежу було локалізовано та о 20.51 ліквідовано. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Третій етап послаблення карантину розпочався на Кіровоградщині. З 1 червня в області дозволили роботу інклюзивно-ресурсних центрів, аби обстежити дітей з особливими освітніми потребами для зарахування до першого класу. Почав їздити залізничний транспорт. Також запрацювали заклади освіти, спортзали та фітнес-центри. Втім, групові заняття кількістю понад 10 осіб проводити заборонено. 34 дитячі садки запрацювали станом на 1 червня на Кіровоградщині. Згідно з даними Держпродспоживслужби в області, 20 дошкільних закладів відкрилися після карантину в Олександрії, 6 – у Новоукраїнській об'єднаній громаді, ще по 3 заклади в Долинському та Кропивницькому районах, по 1 – в Добровеличківському та Світловодському районах. Це село Успенка Онуфрівського району. Від обласного центру знаходиться за 1,5 кілометрів. Її населення становить трохи більше тисячі людей і найбільша цінність села – земельний фонд. От-от в Україні запрацює ринок землі. Відтак родючі чорноземи стануть реальною валютою. А поки 223 гектари село здає в оренду. Торік за це Успенка до свого бюджету отримала понад півмільйона гривень. Якщо ми розторгнемо договори з цими людьми на ці земельні ділянки та ураховувати, що рибгосп не платить нам зараз орендну плату, заборгованість більше 320 тисяч вже на сьогоднішній день, то буде закрию тут замок і йди віддихати. Одним із найбільших орендарів землі в Успенці є фермерське господарство «Оксамит Постач». У 2019-му податку за оренду земель сплатило майже 342 тисячі. За ці кошти в селі освітлили нову і молодіжну вулицю, ще частину грошей скерували на облаштування дитячого майданчика, утримання дитсадка й поточні ремонти інфраструктурних об'єктів. Щоб, наприклад, 342 тисячі там спрямовані на щось, такого не було. Але за ці кошти ми проплачували харчування дітям. Давали матеріальну допомогу по 1000 гривень, по 2000 гривень, онкохворим, там, які хворіють сахарним діабетом, які перенесли там тяжкі операції. 5 ділянок «Оксамит Постач» взяло в оренду 2 роки тому на аукціоні. 4 з них у Ярах, 1 біля річки. Загальна площа майже 130 гектарів. Минулого тижня сесія Успенської сільради розглянула питання про зміну цільового призначення земель із пасовищ на ріллю. За клопотанням орендаря. З'їхалися на засідання і районні депутати, і очільник райдержадміністрації. Чому наші фермери не брали участь у аукціоні? Тому що цільове призначення цих земель для сінокосіння і випасання худоби. Якщо по ярах тут, я вважаю, що правильно зробили, що перевели в ріллю, але для своїх не знайшлося, зато ми виставили все на аукціон. Частково було прийнято рішення по 78 гектарах щодо перевести, дати дозвіл на виготовлення відповідної документації щодо переведення в ріллю, тобто для наповнення бюджету. І інші по 50 гектарах відмовили. Нині Успенська сільрада має вирішити з орендарем, чи той платитиме за непотрібне йому пасовище. Бояться відмовитися. Відтак бюджет втратить 310 тисяч гривень. Представник фермерського підприємства каже, будуть ще радитися, що робити далі. Будемо спілкуватися, будуть приймати рішення власники підприємства. І ми хотіли обробляти, сплачувати оренду і працювати на даних земельних ділянках. Таких господарств, як «Оксамит Постач», тисячі в Україні. Рішень аналогічних прийнятому Успенською сільрадою теж чимало. І це лише початок непорозумінь між бізнесом, владою і жителями сіл. Чим ближче до набуття чинності ринку землі, тим напруженішою буде ситуація, припускають експерти. Без повноцінної судової реформи європейського типу навряд чи можливо впровадження повноцінного ринку землі. Але слід пам'ятати одне – фермерство як клас необхідно українському селу. Без фермерства як класу виробництва, класу виробників, наше село фактично загине. Закон про ринок землі президент Володимир Зеленський підписав наприкінці квітня. Згідно з ним, із 1 липня наступного року право власності на землю площею до 100 гектарів зможуть набувати фізичні особи, а з 2024-го таку можливість отримають юридичні особи. Олена Данилишина, Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Солодке свято влаштували маленьким пацієнтам обласного протитуберкульозного диспансеру волонтери у Кропивницькому. На зібрані через соцмережі гроші придбали фрукти, солодощі, іграшки і олівці. Когда как бы карантин заканчивался, я просто проходил здесь мимо, вот, и обратил внимание, что здесь находятся детки, маленькие детки. Я просто их увидел как-то, и мне вот на сердце так легло, ну, как бы надо этим детям сделать праздник. Ну, как бы все дети там, да, дома с родителями на карантине, а эти дети здесь. Я просто взял в социальной сети Facebook, написал объявление, давайте сделаем детям праздник. Вот все это мы закупили, и вот сейчас привезли детям сделать праздник живота и сладкий понедельник. Номінантів міського конкурсу «Дитина року» сьогодні відзначили у Кропивницькому. Захід щорічний, проводять його 1 червня. Нагороджували школярів за здобутки у навчанні, науково-технічні, спортивні, творчі досягнення, особисту мужність і за розвиток дитячого громадського руху. Учасники отримали дипломи, статуетки та солодкий подарунок. Дуже молодець, диплом отримуй, будь ласка, ми теж щиро відсилаємо і подарунки. Діти в минулому році також працювали над своїми знаннями, над покращенням своїх знань і своїх досягнень, як і минулому. Тому ми вирішили, незважаючи на що, провести все ж таки конкурс. Визначали 6 номінацій, як і завжди, 10 номінантів, які в нас були. Ми комісію у складі там 10 чоловік, якщо не помиляюсь, визначили згідно всіх поданих заяв. Найхолоднішим виявився цьогорічний травень на Кіровоградщині за останні 21 рік. Про це повідомили в обласному гідрометцентрі. Метеорологічне літо, яке зазвичай приходить у середині травня, ще не настало. Тепла, кажуть метеорологи, слід очікувати з 5-6 червня. Десь починаючи з 13 травня, з надходженням арктичних повітряних мас з північного сходу, температурний режим був весь час нижчим норми. Травень виявився на 2 градуси нижчим норми. Якщо по декадах, то перша декада була в межах норми, друга – на 2-3, а третя – на 3-4 градуси нижчої норми. Зазвичай метеорологічне літо наступає в середині травня, але в цьому році так ще його і не було. За даними синоптиків, у вівторок, 2 червня, переважатиме хмарна з проясненнями погода без значних опадів, вночі слабкий туман. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 14 до 19 градусів тепла, вночі 5-10 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 16 до 18 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.